У Харківській лікарні помер армієць, поранений на передовій 15 липня. Олександру Горбенку було 29 років. Він родом із Дніпропетровської області. Чоловік дістав опіки 80% тіла. Лікарі боролися за його життя, але врятувати не змогли. Тим часом вчора на Донбасі ворог гатив 4 рази. Біля Пісків атакував з мінометів 120-го калібру, поблизу Авдіївки – з підствольних гранатометів, а також противник дистанційно замінував території мінами ПУМ-2. На щастя, втрати поранених немає. Сьогодні російські окупанти обстріляли з гранатометів Павлопіль, а на Луганщині перетнув лінію розмежування ворожий безпілотник. Останні новини з передової у репортажі Костянтина Мельникова. Минулі вихідні на фронті видались гарячими. Уже звично противник застосовував важку артилерію, стрілецьку зброю, гранатомети різних систем. Загалом упродовж вікенду окупанти з 150 разів порушили тишу. Двоє українських захисників дістали поранення. Неподалік Новозванівки не затихали ворожі міномети. Вони, наприклад, перемир'я не дотримуються взагалі. Як хочуть, стріляють, коли хочуть, стріляють. І з чого хочуть, стріляють. Більший калібр застосовують, бо було пару днів затишя. А потім, як почали ніби стріляти, то дуже прицільно. Військові кажуть, уночі ворожі безпілотники пролітають над їх позиціями кожних 10-15 хвилин. Так противник веде розвідку. Згодом починає атакувати. Щоправда, атак останніми днями стало в рази більше. Наші армійці, які нині боронять підступи до Попасної, активізацію противника пояснюють тим, що окупанти нещодавно значно підсилились. І не лише кадровими російськими військовими, а й найманцями приватної військової компанії «Вагнер». Вагнерівці на Донбасі вже не вперше. Саме вони допомагали місцевим сепаратистам захоплювати українські міста у перші роки війни. 2015-го нашим військовим вдалося розгромити загони елітних убивць Путіна біля Дебальцевого. Нині весь світ знає їх через участь у сирійській війні. По нашій інформації, вроді би, як стрілки вагнеровця. Чому? Тому що реально стріляють хорошо. Вагнеровці – це професіонали, люди, які обучені. Хоча не скажу, що там суперпрофесіонали, просто люди, солдати в удачі, як говориться. Работають за гроші, приїжджають, воюють туди, куди їм скажуть, їхнє руководство. Самі знаєте, хто у них руководство. Крім того, що обстріли стали більш прицільними, окупанти ще й не шкодують набоїв. Реально багато пулеметів. Вони можуть працювати одновременно 4-3 пулеметами, а це, я вам скажу, це велика косарка виходить. Тобто це тяжело, це ветки падають, все остальне, плюс воги, плюс перекрути. Військові припускають, по той бік лінії фронту щодня менше тих, хто хоче відстоювати «руський мір». Тож Кремль, щоб відстоювати свої інтереси на окупованих територіях, знову змушений наймати проплачених бойовиків. Костянтин Мельников, Данило Тузов, Віталій Шемчук. Факти ICTV.